idemo na Floridu. Extension. Okej. Ми заїхали в найдовший тунель Америки під Балтімором. Дуже довгий тунель. О, бачиш, проїзд на Мерлі. Бачиш, ось стоять, да. Це порт Балтімора. Ну, вон корабель, який великий. Ну, зараз. Вон корабль, бачиш, сірі такі. Ну, там, то воєнні якісь. Заїхали вже в Вашингтон, ДІСІ, ваш сам місто Вашингтон. Я ж просто там не крути камеру. Ти їхав саме там. Рапор Вашингтон ДІСІ. Той білий. З білому, не червоному. Це прапорський Вашингтон ДІСІ. А синій і білий, і червоний, це я у Америці стоїть. Це наша машина. Дім той самий чи що? А що там більше башня, а тут тільки 4? З другої сторони, напевно. Ні, то значить не то. А ну з другої сторони ви покажемо. Ні, там ще одна сторона білого. А. Блін, якщо вона зараз не закриє, там машина. Анна, Я не знаю, що погано. Тоже дома ничего. Я теперь приеду.
Excuse me, do you know what happened? No. He's being arrested for something. I think for littering. Mom! I think it's because of that bicycle thing he was making. He is doing the thing to Hermit. Скажешь, что Саня, тебе надо мотивировать. Скажешь, что он тут было, и докидает. Ты не I want to live longer, all of you. God or no God. Лиська. Я думаю, вы берег квіточок не хочете фотографувати? У вас там пікчерс на монумент? Так. Сфотографуй мене. Люди. Де берег квіточок? Жимаєш? Ну, ти червоно. І знімаєш. Так, але сильно буде тобі треба. Так. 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 Давай сюда. Дай сюда. Дай сюда. Привет. Мы тут бодинку. Эй, Назар, Назар, не будь. Ага, ты там. Сину водиш. Привет. Мы тут бодинка, а он Любка йде до мене. Ми зараз знаходимося біля Jefferson Memorial. Ми знаходимося біля президента. Ні, біля Jefferson Memorial. Але близько. Це був третій президент Америки. Це то другий президент є. Пам'ять президента Джефферсона побудували цей меморіал. А тут новий президент є? Ні, новий ні. Новий президент живе там, де в Білому домі ми вторгувалися. Оксана, на якому білі? На якому білі не Джефферсон? Оксана, на якому білі Джефферсон намальований? Ну да. На п'ятірці Лінкольн. Вон якийсь будинок є. Може на двоєці? Ні, може шанси ні. Джексон. А вон якесь світло. Зараз подивимося, яке це світло. Що це світло? А вон якийсь дорогий будинок. Знаєш, я біля ткача його пуш. Я пресу. О, так. Ну так. Ну що, як тобі Вашингтон, DC? Сподобався? Нічого таке місто, правда? Зелене, гарне, чисте. Бачите, вже сам за мене все. Не все так, як в Америці, правда? Тут чистіше, гарніше, якось, може, столиця. Лице Америки. Правда? Давай.
Хлопчик, ти що ще не спиш? Балкон.